Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр. Продовжуємо рубрику «Самий сильний трактор». І вже в нас і Т-40, і усінічний ДТ-75, і Казахстан, і ЮМС, і Т-30 вже ми перевірили, і в нас на черзі. Ну, почнемо з такого потрепаного, але двигун написано в характеристиках 105 кінських сил. Тобто він, не знаю, там форсірований, турбіни тут немає. Заведемо трактора, він заводиться з пускача. Зараз будемо перевіряти, що він потягне. На даний момент там зараз, здається, колоди якраз те, що Т-40 ледве тягнув, але тягнув. Побачимо, що нам покаже МТЗик. О, а щось він так швидко загрібся. Передок просто тут не працює. А як ви знаєте, МТЗа суперська блокіровка. Ще в нових моделях ще більш-менш, а от уже з часом в них вона взагалі нікудишня. А ні, потягнув, це десь зачепилося. Але він, в нього блокіровка, бачу, все-таки страдає. Ні, тягне. Тягне. На двигун заметно, що легше, ніж сороковці. Але, типу, більше чіпляти, я не знаю, він загрібається. Бистро дуже загрібається. В принципі, непогано, я думаю. Ви зрозуміли, наскільки він, цей трактор. Будемо пробувати інші моделі. Ну, а на цьому коротеньке відео. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за іншими відео. Дану модифікацію та інші ви зможете скачати в групі в Фейсбуці. Ссылка буде в описі. Хорошого вам дня і до побачення.